Кожна форма є світ. Натрат зародок усіх можливостей. Ви тут для того, щоб пробивати кордони. Вони їх будують, а ми їх ламаємо. Пан Малевич, ви налякали глядачів. Це саме той страх, який зараз відчуває вся Росія. Це повний нуль. Дешевий епатаж. Візьмеш мене до Парижу. Незабаром в країні почнуться зміни. І такі міцні, як ви, нам знадобляться. Цього разу я казав, що я поляк. Але вони мені вмовили у візі. Скажи, що ти громадянин Радянського Союзу. Тепер він навчає вас. Того ж самого війна. Але це не мистецтво. Це ніщо. Ще жодне рабство не зазнало такого рабства, яке несе в собі комунізм. Кажу тобі, в селі біда. Там голод. Тебе за це розстріляють. Вони нас вбивати хочуть тільки за те, що ми українці. Але ми повинні боротися. Бо вони знищать саму ідею.